За підрахунком поліції, під будівлею суду близько 600 людей, з них 100 – це представники громадської організації та 500 робітників глиноземного заводу. Біда буде, якщо прийдеться заплатити 9,2 мільярда. Біда буде, якщо доведеться заплатити 9,2 мільярда гривень цій організації. Це більше, ніж вартість самого підприємства. Тому тут вже нікуди ходити не треба. Хоч вони і кричать, що зупиняти підприємство вони не хочуть, але воно саме по собі зупиниться. Бо будуть арештовані всі рахунки. Це гроші, це заробітна плата і все. Представників громадської організації «Стоп Шлам» та їх опонентів розділяє живий ланцюг поліції діалогу. Вони нам постійно розповідали під час минулих процесів, що в нас мертві душі. Власне, за цей час ми витримали тиск з боку правоохоронних органів, що змобілізувало людей. Ви бачите, що зараз це досить пристойна кількість людей прийшла, всі є представниками ГО «Стоп Шлам». Анонсоване на 10:30 засідання розпочалось на 15 хвилин пізніше. Колегія вивчає декілька томів матеріалів справи. Сторона глиноземного заводу подала клопотання. Йдеться про нові матеріали, долучення рішень дисциплінарної палати при Міністерстві юстиції про притягнення до дисциплінарної відповідальності експертів, протоколів допитів людей, письмові пояснення щодо Вищої палати Верховного суду тощо. О 12:45 суд оголошує перерву до 14:00. Продовживши засідання, один з трьох адвокатів «Стоп Шламу» наполягає на порушенні та неможливості додавання нових доказів після рішення суду першої інстанції, тобто вже в апеляційному суді. Заслухавши сторони та порадившись, не виходячи з зали засідань, головуюча суддя Наталія Тищук оголошує рішення на даному етапі розгляду справи. Будемо задоволені зазначених клопотань з огляду на те, що письмові пояснення не передбачені на цій стадії залучення нового ЦПК. Стосовно інших, оскільки дані докази виникли вже після постановлення судового рішення, тому суд відмовляє задоволення зазначеного клопотання. Сьогодні суд розпочав процедуру дослідження доказів по даній справі. Також судом було вирішено ряд процесуальних питань, зокрема питань про долучення додаткових документів та доказів, що були, це нові докази, що були створені та виникли після ухвалення рішення суду першої інстанції. Відповідач клопотав про їх долучення, однак суд відмовив долучення таких документів з огляду на межі апеляційного перегляду справи, встановлені 367 ЦПК України. Стоп Шламу нічим крити надані докази. Вони взагалі не можуть відстояти свою позицію, тому вони посилаються на якісь процесуальні порушення. Окрім того, і вони, і суд першої інстанції знали, що проти експертів відкрито дисциплінарне провадження. По заяві МГЗ в ГУНП Миколаївської області зараз ведеться карне провадження за фактом шахрайства, тому що для фабрикування справи в суді першої інстанції були використані підробка документів, заяв людей, які не були членами громадської організації, вони заперечують свою участь в цій організації. О 14:45 Наталія Тищук оголосила перерву в засіданні до 12 жовтня. Наступне засідання заплановане на 9:30. Олександр Гордієнко, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.